Нині це озеро дендропарку «Хімік» не впізнати. Його збільшили, почистили, облаштували територію та подбали, щоб вода тут завжди була чистою. Ми пробурили там велику свердловину глибоку, там дійшли до хорошої артезіанської води, і тепер це озеро, там по водоспаду набирається чиста артезіанська вода. Це вже не та брудна вода, яка стікала раніше, а дійсно чиста вода, і озеро має свій і вхід, і вихід для води. Наступне – це ми зробили фонтан, який, як ви пам'ятаєте, обіцяв зробити тим дітям, які отримали першу перемогу на Майданці. Ми довго з ними тут вибирали, що зробити, прийшли до висновку, що зробимо цей фонтан, от він зараз зроблений. А ще у парку встановили понад 30 лав, заасфальтували пішохідні доріжки та проклали велодоріжки. Долучились і підприємці, змонтували дитячі майданчики, привезли пісок та встановили дорослу і дитячу канатні дороги. Рівняни ці зміни помітили. Став набагато краще, і ми тут взагалі скільки? 3 роки ми живемо з чоловіком, і взагалі з дітьми вийти набагато краще. Тут покрасили все, ці лавочки поставили, так його укультурили, качелі. Наші діти, куди йдемо гуляти, йдемо в хімік. Все, в них нічого немає, тільки хімік. Дуже треба дякувати тим, що його тут якось укультурили. На мою думку, за останніх півроку набагато кращий парк став. Там граються, там трохи далеко. Далеко, там подобається тобі дитячий майданчик, який є? Втім, у парку залишилась вільна територія. Що розмістити тут, мають вирішити самі рівняни, переконує міський голова Рівного Володимир Хомко. Голосування в соцмережах триває. Ми готові тут зробити волейбольний майданчик, баскетбольний майданчик, чи щось інше, чи тенісний корт. Зараз в інтернеті оголошено голосування. На що більше зберемо голосів, то й буде зроблено. З коштами проблем немає. До речі, на все ми витратили 800 тисяч гривень. І замовником по всім роботам було міське УКБ, управління капітального будівництва. Воно буде і замовником по цьому об'єкту. На що наголосуємо, то й зробимо. Але хотілося б так, що те, що ми зробимо, сподобалось більшості мешканців Ювілейного. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.